Новий керівник «Чернівцігазу» та перехід акціонерного товариства під контроль держави. Що зміниться для споживачів? Акціонерне товариство «Чернівцігаз» замість Віктора Горди тепер очолює Едуард Савік. Інформацію про зміну керівництва нам підтвердили у прес-службі компанії. Напередодні стало відомо про те, що «Чернівцігаз» разом із ще двома облгазами перейшли під контроль держави і відтепер підпорядковуються групі «Нафтогаз». Таким чином, загальна кількість газорозподільчих компаній, інтегрованих до групи «Нафтогаз», збільшилася до 22. Сукупно ці три підприємства обслуговують майже мільйон клієнтів. У компанії наголосили, що особові рахунки, тарифи та реквізити на оплату послуг для споживачів Чернівецької області залишаються незмінними.